У Хмельницькому шукають бажаючих стати водіями тролейбусів. Чому бракує спеціалістів? Цигарки на павербанки. Хмельницькі студенти створюють портативні зарядні пристрої. 1, 2, 3 – продано. В обласному центрі відбувся аукціон ікон. Хто влаштував захід і на що збирали гроші? Тетяна Пилявська ставить струмоприймачі, готується до виїзду у другу зміну за 14-тим маршрутом. Тетяна Пилявська 7 місяців працює водійкою тролейбуса. Їздить за маршрутом Катіон, автостанція номер 2. 14 зупинок свого маршруту проїжджає за 40 хвилин. Починала Тетяна на підприємстві кондукторкою і контролеркою, але прагнула іншого. Я дуже хотіла бути водієм тролейбуса. В жовтні місяці буде вже рік, як я офіційно за рулем. Легкову машину я боюся водити, а тролейбус – ні. Водієм тролейбуса працює 26-й рік, розповідає Борис Савчук. Відзначає плюси і мінуси роботи. Тяжко, звісно, рано вставати. Пів четвертого треба на розвозку співати. Город вузькуватий, скажімо так. До зупинки тяжко під'їхати, і виїхати, під'їхати. Нюанси такі, що тяжко, пробки такі бувають, що затримуємося. В середньому 18-20 тисяч зарплата. За травень місяць я получу 24 тисячі чистими. У електротрансі хронічно бракує водіїв тролейбусів, розповідає начальниця відділу кадрів підприємства Людмила Огойко. Цього року, каже, ситуація ще більше ускладнилася. Наші водії тролейбусів, 18 чоловік, знаходяться на службі, вони мобілізовані і захищають нашу Україну. Крім того, водії тролейбусів пасажирських мають право на пільгову пенсію, і люди, які здобувають цей стаж, мають право, вони йдуть на пенсію. Аби швидше і ефективніше заповнювати вакансії, на водіїв тролейбусів навчають на курсах. Їх тривалість, каже Людмила Огойко, торік скоротилася з півроку до майже 4 місяців. Наразі шукає 20 охочих навчатися. Для безробітних це за кошти Державної служби зайнятості, розповідає начальниця відділу центру зайнятості Інна Білик. Для того, щоб скомплектувати групу, ми презентували безробітним цю професію, розповіли про умови навчання, про гарантії працевлаштування. Одна з умов, каже Інна Білик, наявність водійського посвідчення. Максим Кондратюк таке має. Розповідає, привабила можливість перенавчатися, бо у Києві до початку повномасштабної війни працював метрологом. Сподобалось, що з навчанням. Я вирішив, що мені ця робота підходить. Також я проживаю доволі близько до місця роботи, що теж впливало на вибір. Хмельничанка Олена Сазіна розповідає, планує потрапити у групу, яка розпочне навчання 10 липня. У мене двоє дітей, і мені хочеться якоїсь стабільності. По-перше, це цікаво, коли тебе чогось навчають нового. По-друге, дуже люблю автомобілі, транспорт, взагалі їздити за кермом. Наталія Кучер каже, навчалася на юриста, а торік закінчила курси із вересня водійка тролейбуса. Розповідає про свій перший самостійний виїзд. Не повірите, пам'ятаю, як ніколи відірвалися штанги. Коли відриваються штанги, це тролейбус зупиняється і взагалі не їде. Стою сама, не знаю, що робити. Підходить просто чоловік до мене, каже: не переживай, мала, ми зараз це все зробимо. І допоміг мені. Як виявилося, він колишній працівник, відпрацював тут 40 років. Цей тролейбус старший за неї, розповідає водійка. Людмила Огойко каже, парк оновлюється. Нам ще водії потрібні, тому що будуть нові тролейбуси, і ми хотіли би, тобто буде ще більший запуск, і потрібні водії тролейбусів. Всього, за словами начальниці відділу кадрів, на підприємстві працює 170 водіїв тролейбусів і мають 32 вакансії. Михайло Жила, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. Ну, давай. Ні, це враг. Так студенти Хмельницького національного університету перевіряють стан акумуляторів від використаних електронних сигарет та сортують їх. Вони – основний елемент живлення у павербанках, над виготовленням яких нині працюють у конструкторському бюро університету, розповів один із студентів-розробників портативних зарядних пристроїв для військових Володимир Закордонець. Зараз я відпаяю ці акумулятори для того, щоб хлопці перевірили їх на внутрішній опір. Для того, щоб знати, наскільки сильно акумулятор втратив свою ємність під час експлуатації, коли він ще був не в складі павербанку, а в складі електронної сигарети. Розробку павербанків розпочали 1,5 місяці тому, каже ініціатор їхнього виготовлення, голова профспілки закладу Анатолій Вичевка. Коли ми передавали допомогу нашим хлопцям через волонтерів одеських, ми побачили в них, підгледіли в них таку ідею стосовно цього павербанку. Студенти, які залучені до профспілкової діяльності і мають відношення до радіотехніки,
техніки, які полюбляють це залюбки, це підтримали. І в нас тут родилась така думка реалізовувати цей проект. На створення одного павербанку йде від 15 до 35 використаних ось таких акумуляторів від електронних сигарет. За корпус для першого дослідного зразка павербанку взяли коробку з-під телефону, яку обмотали ізоляційною стрічкою, каже Анатолій Вичевка. Потужність цього пробного зарядного пристрою – 20 тисяч міліампер. Є таке табло, де показано, яка його зарядка, виходи, кнопка підсвітки. Це перший зразок, який ми використовуємо для певних досліджень, наскільки його вистачає заряджати, як він тримає зарядку, чи немає втрат. Цей павербанк нам став 131 гривень. Корпуси для майбутніх павербанків друкуватимуть на 3D-принтері під необхідні параметри, розповідає завідувач кафедри технології машинобудування Віталій Ткачук. Ми будемо створювати спочатку віртуальну 3D-модель, потім створювати код і за допомогою коду генерувати деталі, створювати на ось такому принтері. Для цього необхідна пластикова проволока, 3D-принтер, час, ну, виходячи із габаритів коробочки, це буде десь, ну, скажімо, одну годину, дві години, кілька годин. До кінця тижня вам модель ми вже отримуємо. За словами Анатолія Вичевки, нині у них два павербанки зроблені та випробовані, 10 у процесі монтажу. Більшість електронних цигарок, в них акумулятори різної ємності. Тобто в одному павербанку мають бути акумулятори однакової ємності. Ми вже зібрали там близько 500-600 електронних цигарок. Їх не є достатньо, тобто ми продовжуємо їх збір. Ми зараз хочемо домовитись з магазинами, які реалізовують електронні цигарки, щоб в них поставити скриньки для використаних. У найближчих планах розробників – зробити за літо 100 павербанків і передати їх військовим. Наталя Сідова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Буквально за 12 хвилин я перереєстрував на себе автомобіль. При перереєстрації авто експертне дослідження не проходив, каже клієнт сервісного центру Міністерства внутрішніх справ Олег. Купляю машину в родича, тому я трошки якби обезопасив себе. Заступник начальника Хмельницького експертно-криміналістичного центру Тарас Лейбенко каже, з 15 червня експертне дослідження авто при його реєстрації або перереєстрації не є обов'язковим. Відтепер, говорить посадовець, відповідальність лягає на продавця або покупця авто. Тобто, якщо він не проходить експертне дослідження, сказати, чи цей автомобіль є кримінальним чи не кримінальним, ніхто йому не може. Відповідно, проїжджаючи блокпости чи при зупинці патрульної поліції, може виявити, що його автомобіль є кримінальним, його заберуть на штрафмайданчик. Обов'язкове проходження експертного дослідження авто лише коли його вперше ставлять на облік, говорить Тарас Лейбенко. Це на даний момент експертиза іномарки вартує 328 гривень. При проходженні експертного дослідження експерти надають людині висновок експерта і вносять в базу єдиного реєстру. Цей висновок наразі не має сроку давності. Тобто раніше було це визначено 10 днів. За словами Тараса Лейбенко, цього року виявили 30 автівок з кримінальним минулим. Торік таких було 80. Михайло Жила, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький. 21 ікону представлено на благодійному аукціоні у Хмельницькому кооперативному торговельно-економічному інституті. Автор ікон – тернопільський художник Володимир Шерстій. Свої роботи, каже, пише в одному стилі. З приходом християнства на Русь Україну у нас з'явилися перші ікони. Ну і перші ікони були, звичайно, написані в візантійському стилі і на дошці. Власне, я і стараюся дотримуватися цього формату. Володимир Шерстій займається цією творчістю 25 років. Каже, за весь цей період і не пригадає точну кількість написаних ікон власноруч. Я не люблю цифр, не люблю дат і що зв'язано з рахуванням, додаванням, відніманням, це не моє. Не веду статистики, бо мені це не цікаво, скажімо так. А робот в мене, ну я знаю, ну може тисяча, може там, не знаю, робить дуже багато в мене, розійшло фактично по всьому світі. Коли до нас звернувся з листом командир однієї з військової частини, яка дислокується в нашому місті, з проханням про допомогу, про фінансову на підтримку армії, ми подумали, як краще це зробити, і безумовно, в мене виникла ідея проведення цього аукціону. У мене особисто є картини, подаровані автором Володимиром Шерстієм. І ще у мене в робочому кабінеті теж висить образ
Святої Божої Матері, який пан Володимир написав безпосередньо під час перебування свого в зоні бойових дій. За словами іконописця, найнижча стартова ціна ікон, які представлені на благодійному аукціоні – 100 євро, найвища – 400. 5500 раз, 5500 два, 25 учасник – 5503, ікона продана. Я придбала дуже гарну ікону, талановитим художником написано, називається ікона «Погляд». Вона мені сподобалась з першого погляду, коли я оглядала виставку. Це надзвичайно гарна ікона, я дуже задоволена, що я її придбала. Ікона «Спаситель», стартова ціна 8500 гривень. Ікону придбав відвідувач аукціону Валерій Яглінський. Говорить, не міг не долучитися до благодійної справи. Я рахую з Божою допомогою, зі всіма нашими зусиллями. Ми приблизимо нашу перемогу, ми приблизимо мир на Україні. І тому для себе, для нашого колективу я придбав цю ікону. Всього на благодійному аукціоні було реалізовано 8 ікон. Загальна сума продажу – 53 тисячі 900 гривень. Валерія Ковальчук, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. У Давидковецькій сільській школі відкрили персональну виставку малюнків сестрички та братика Олени та Артема Лагодинських. У світлиці на полицях розташували 30 робіт на патріотичну тематику, каже Артем. Я вирішив підтримати наших воїнів малюнками, щоб вони могли побачити, що ми їх не забуваємо. Хлопець розповідає, усі малюнки авторські, але деякі ідеї запозичені з інтернету. Улюбленими героями є козаки та військові. Я намалював, що ЗСУ – це як камінь, бо вони міцні, а зверху – це як Україна. І вони як тримають цю Україну. Процес творчості відбувається вдома. Братик і сестричка малюють одночасно кожен свій сюжет. Олена говорить, рідний брат тата воює за Україну. Малюнками вона розповідає про свої мрії. Щоб наші ЗСУ прийшли додому живі, щоб наша перемога була, щоб діти дочекали своїх батьків. Щоб всі оці, що загинули, люди, душі були. Ось вам, а не Україну. Малюнок з такою назвою, каже Олена, привернув увагу відвідувачів та викликав щиру усмішку підтримки ідеї авторки. Я намалювала малюнок «Ось вам, а не Україну», бо хочуть росіяни забрати Україну собі. Але в них це не вийде, бо ми сильні і ми всім показуємо їм долі. Між братом та сестрою існує здорова конкуренція, розповідає батько Володимир. Разом з волонтерською допомогою дитячі малюнки потрапляють до бійців на передову. Після тих малюнків були, що відсилали туди, телефонували до мене пару разів військові і казали, будуть десь тут на Хмельниччині, що обов'язково заїду до Давидківці, щоб побачити, особливо Оленин малюнок. Дуля їм дуже сподобалась. На відкриття виставки прийшли педагоги, односельці, однокласники та друзі. Сергій – друг Артема. Хлопчик каже, дивиться на малюнки і думає про батька, який зараз на передовій. Я прийшла на виставку, щоб підтримати свого найкращого друга. Ну і щоб Україна була державою, яка була вільна. Директорка школи говорить, педагоги хотіли підтримати родину і показати творчість учнів широкому загалу. Діти зараз малюють війну, тому що їх болить. Мабуть, це їх внутрішній вияв того, що вони хочуть. Вони хочуть миру. Вони показують своє бачення кінця цієї війни, обов'язкова перемога. Малюнки Артема та Олени з українським характером, каже директорка. Наталія Поляниця, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький. Дивитися Суспільне Хмельницький. Підписуйтеся на Суспільне Хмельницький у соцмережах.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.